Це «Ранок вдома» і час зустрічати в студії нашу тренерку зі статевого виховання Олену Актив. Тема сьогоднішньої бесіди – поведінка батьків, які є прикладом для дітей. Чого не варто робити поруч з дітьми, щоб вони виросли зі здоровою сексуальністю. Доброго ранку. Дуже-дуже цікава тема. От здорова сексуальність, що це взагалі таке? Кожен для себе насправді розуміє під цим щось своє. Здорова сексуальність – це здатність проявлятися, це здатність розуміти, чого людина хоче. Так, в першу чергу. А потім вже, звісно, і проявляти це. А чому зараз так багато уваги приділяємо саме статевому вихованню? Психологія не стоїть на місці. І психологи з усіх кутків розповідають про те, як дитячий та підлітковий вік впливає саме на доросле життя, так як він формує саме дорослу особистість. Ну і звісно ж, коли ми говоримо не тільки про якісь психологічні особливості, але і про усвідомлення людини в своєму гендері, так, тобто усвідомлення себе в своїй статі, і про те, як проявлятися, як себе реалізовувати, то тут на арену виходить саме статеве виховання. А давайте поговоримо про поширені помилки батьків в межах статевого виховання. Найпоширеніша помилка, так, насправді, це не відслідковувати зміну віку дітей. Тобто поводити себе, батьки, коли поводять себе з дітьми підліткового віку, як і з маленькими дітьми. І тут, насправді, мова не тільки про самосюсюкання, так і підбирання конкретних слів. Ось, наприклад, кордони, про які так люблять говорити психологи. В статевому вихованні теж є свої кордони. Кордони тілесності, кордони приватності. І от уявіть ситуацію, підліток, хлопчик миється в душі, і тут мама так, я не дивлюся, заходить, бо вона там щось забула в душі. І коли підліток починає обурюватися, мама, що це таке, що це взагалі ти там робиш, так, в моїй ванні. Вона каже, що я там не бачила, ну, Боже мой, що ти в мене приховуєш? Дуже типово, так, я чую. Так, тому ми маємо, як батьки, враховувати, що маленькі діти нормально реагують на те, що батьки бачать їх оголеними, нормально реагують на батьківське тіло, ну, і на тіло мами, відповідно, але підлітки вже ні, тобто у підлітків вже зовсім інша історія. А підлітки це в якому? Десь з 11 років, 12, я так 13. Розумію, чи з 12, десь уже більше от такі мають бути межі між між батьками і дітьми. Ну, насправді, передпідлітковий вік, який починається, от минулого ефіру ми говорили, з 5-7 років, оце вже має бути той етап, коли батьки вже мають переходити, так, на етап, що підлітки вже можуть починати соромитися і починати встановлювати свої кордони. Тобто, навіть уже там, скажімо, в 7 років мама не має ось так вриватися, покажи мені, що ти там робиш і як ти там миєш. Угу. А якщо дитина навпаки хоче там щось показати, в неї щось сталося, мама, подивися у мене, я не знаю, чи це нормально чи ні. Чи може мама в такій, чи тато, чи як мама має сказати, нехай тато краще це зробить? Звісно, батьки беруть на себе відповідальність, батьки окреслюють зону, так, своєї відповідальності. Тобто, ось дивись, у тебе є ось такі люди, яким ми довіряємо, там це мама, тато, лікар за твоєї згоди, і там, наприклад, ще якісь люди, якщо вони причетні до виховання дітей, вони можуть мати контакт із твоїм тілом, але знову ж таки за твоєю згоди, якщо є така необхідність. Тобто, ти не розумієш, що якщо в неї є якесь питання, вона підходить і каже, якщо вона погоджується, щоб мама подивилась. Бо може бути так, що ні. Може бути ситуація, коли вона підходить і каже, мама, відведи мене до лікаря, бо перед тобою я соромлюсь, а лікарю я покажу. І тоді мама абсолютно спокійно відводить до лікаря, а не знімає штани і дивиться. Ну, зрозуміло. А кордони тілесності і приватності, вони стосуються лише оголеного тіла? Чи ще є якісь приклади? Ні, насправді не лише оголеного тіла. Це поширений міф вважати, що тільки от там оголеного тіла. Але особисті кордони приватності – це що? Це коли у дитини є можливість мати свою кімнату, то, звісно, ми її маємо як батьки забезпечити. Якщо немає можливості, тому що у всіх різні умови, хоча б якийсь куточок. Тобто у дитини має бути свій простір. І це простір, який за шторкою, зонований. Якось він має закриватися. Тобто ось особистий простір. Так, не тільки в речах, але особистий простір і в межах. Не підходьте до мене, якщо я цього не хочу. Але батьки як часто роблять? Навіть якщо є своя кімната. І навіть якщо вона на замочку, замочок відкрили з іншого боку, в кімнату вдерлися, речі перебрали, все там прочитали, що дитина хотіла написати і сказати там своєму щоденнику. І діти потім дуже сильно фруструються, тому що не для того діти писали, щоб батьки прочитали, а може там те, що, чим вони не хотіли ділитися. Але це дуже така палка з двох кінців. У мене є випадок,
у знайомих, де мама не порушувала особисті межі дитини. Хлопчику 10 років, вона не залазила ні в його телефон, в нього є там, от як ви кажете, своя не кімната, а свій простір. Вона не заходить, туди нічого не бачить. І ось одного разу вона побачила, відкрила телефон свого сина, 10-річного, це дитина ходить в 4 клас, і побачила, що там вже на повноцінно голі дівчата, що дитина курить ось ці електросигарети, чи як вони, оці якісь дудочки, ці всі. Мама одиначка, вона не знає, що робити. Ну, хлопчик спілкується переважно з дівчатами старшого віку. Ну, і так зрозуміло, що вони йому це все показують. Як поводитися мамі тоді в такій ситуації? Вона знає про те, що відбувається з сином. Це ненормальні речі, але вона і не хоче розповідати йому про те, що вона влізла в його ось цей особистий простір. Але просто закривати очі на все, що відбувається, вона не може. Як діяти в такій ситуації? Ми не знаємо передісторію, наскільки близькі стосунки у мами і дитини. Можливо, мама ніколи не втручалася в особисте життя дитини і не розповідала про те, що добре, а що погано. Ну, якісь основні речі, так? Нібито я показую своїм прикладом ось як має бути, а дитина могла скопіювати приклад з зовсім іншої людини, тому що мама все-таки різностатева з дитиною, так? І дитина могла просто з іншого скопіювати. Тому ми маємо спочатку говорити з мамою, щоб зрозуміти, на якому вони зараз етапі. А потім, звісно, тільки через вибудову якихось стосунків мами з дитиною щось намагатися донести дитині. Тому що прийти і сказати, знаєш що, ось твій телефон, я його прочитала і я все знаю. Так воно не працює. Дитина піде навпаки в агресію, вона піде навпаки в протест і буде робити все те саме, тільки в збільшеному форматі. А тому найкращий варіант все-таки мамі якось намагатися пробудувати діалог через дивись, як воно має бути, через наслідки, які можуть бути ось такої поведінки. Добре, а стосовно поцілунків та обіймів батьків, їх теж потрібно уникати вдома перед дітьми? Якщо ми говоримо про поцілунки батьків з дітьми і батьків між собою, це трішечки дві різні теми, так? Давайте їх розведемо. Давайте. Тобто перше, так? А, давайте ще, до речі, дуже популярна історія про бабусі і дідусі. Приходять в гості бабусі і дідусі, і в якомусь віці діти вже перестають бігти і обійматися, і цілуватися. А вони кажуть, ні, поцілуй, обійми бабусю чи дідуся. Я так за тобою. Ти що, не хоч обійняти дідуся? І потім починаються маніпуляції. Так, я ще до тебе так часто приїжджаю, ти ще не хочеш мене обійняти. Добре, ми слухаємо. Добре, якщо батьки будуть казати, не хочу обіймати, і не треба обіймати, не хочу цілуватися, і не треба. Це нормально, коли дитина може не хотіти обійматися і цілуватися. Саме сьогодні, саме з цією людиною, саме в цьому настрої, так? Це абсолютно нормально. І батьки мають нормально це сприйняти. Тому що з дітей, яких змушують порушувати свої кордони саме там, з поцілунками, обіймами, так, ось такі тілесні, виростають дорослі, які так само свої кордони порушують. Але в дитячому віці це обійми і поцілунки з бабусею, а в дорослому віці це зовсім не поцілунки і не обійми, і зовсім не з бабусею. Це домашнє насильство. Так, тому ми маємо вчити дітей поважати свої бажання, поважати свої кордони саме з дитячого віку. І про поцілунки батьків, так? Батьки дітей теж не мають насильно. Ну, якщо, звісно, це там не зовсім малесенька дитинка, яку хочеться аж так обійняти і всі щічки поцілувати. Діти теж можуть сказати ні. І тому батьки мають запитати: "Можна я тебе обійму? Можна я тебе поцілую?" Дитина хоче, не хоче. Поважаємо дитину. Дитина теж не завжди може цього хотіти, цього контакту. Батьки між собою – це зовсім інша справа. Так, вони можуть підійти і навіть там насильно один одного притиснути. Це вже їхня доросла історія. Але обіймів і поцілунків саме батьків має бути вдосталь. Тому що це те, що закладає саме приклад для дитини, як має поводитися пара, як має бути нормальне спілкування. Тобто тому це що... нормально, коли при так. дитині тато обіймає маму. Це круто, звісно. Це має бути. Звісно, обов'язок. Так має бути насправді. Так, тому що часто діти сідають саме між батьками. Коли немає обіймів і поцілунків батьків, діти сідають, ось на дивані сидить мама-тато і між ними дитина. І все. У мене була одного разу така ситуація, не дуже приємна, і мені дуже соромно за неї, тому що ми з чоловіком дуже часто обіймаємося, цілуємося вдома. І ось одного разу мама дівчинки, з якої вчиться мій син Дамир, каже: "Іро, я хотіла вам сказати, Дамир ось так от лагідно погладив Таню
по попі. Ну, це мій чоловік мене так пестить, я не знаю, як вдома. І я, Боже, вибачте, будь ласка, я з Демиром поговорю стосовно цього. Я з ним поговорила, кажу, сонечко, це тато обіймає маму вдома. Він же ж не на вулиці таке робить, ну, не при інших людях. І ти розумієш, Таня ж не твоя дружина. Ну, і принаймні робить це вдома, а не на вулиці і в класі. Ну, я знаю, що він закоханий в ту дівчинку, але от така ситуація. Це нормально чи як? Він... Звісно, нормально. Ви проговорили, так? Ось ви прибрали можливі наслідки, що дитина не піде далі, вона не буде далі це проєктувати. Дитина просто, це говорить про що? Про те, що дитина копіює вашу модель. Тобто ви є для дитини прикладом. І насправді ось ці цінності, які ви транслюєте дитині, вони будуть прийняті як нормальні, як адекватні, як ті, з якими вона далі піде в подальше життя і буде їх впроваджувати в своїй сім'ї. Тому ви все робите правильно, так? Головне тільки в якомусь моменті відреагувати, якщо це буде потрібно, і поправити дитину. Тобто дати більш чіткі межі, як і де це можна проявляти. Дякуємо вам, дуже цікаво. У нас, на жаль, обмежений час і дуже багато чого ми маємо зробити за цей ефір. Продовжую наступні теми. Дуже продовжити дякую. В наступному ефірі. Дякую за консультацію сексологині-психологині. Зустрінемося вже за тиждень. А ранок четверга продовжуємо музикою.